Доброго дня! Вас вітає кафедра загальної практики сімейної медицини та внутрішніх хвороб Запорізького державного медичного університету. Тема сьогоднішньої лекції – схема обстеження хворого та план написання історії хвороби. План лекції – введення в клініку внутрішніх хвороб. Схема історії хвороби. Основні правила опитування та огляду хворого. Методи дослідження хворого. Внутрішні хвороби – це одна з найбільших галузей теоретичної та практичної медицини, яка вивчає розпізнавання захворювань внутрішніх органів в їх різноманітних клінічних формах, причини виникнення, патогенез, профілактику та терапію. Пропедевтика внутрішніх хвороб – це попереднє вивчення внутрішніх хвороб або введення в науку про внутрішні хвороби. Це слово грецького походження і означає вступ або попереднє навчання. Вивчаючи пропедевтику внутрішніх хвороб, майбутній лікар навчається методом діагностики основних захворювань. Історія хвороби є основним медичним документом, в якому реєструються всі відомості про хворого і його захворювання. Історія хвороби складається з двох розділів. Перший розділ – це розповіді хворого про себе. Другий розділ – це об'єктивні відомості, що включають фізикальні та лабораторно-інструментальні дані про захворювання, його перебіг, проведене лікування у минулому та його ефективність. У плані історії хвороби можна виділити такі частини. Це загальні відомості про хворого або паспортна частина, скарги хворого, опитування по системах, анамнез хвороби, анамнез життя, об'єктивне обстеження хворого, попередній діагноз або можливий діагноз, дані додаткових досліджень, остаточний клінічний діагноз, лікування, щоденники спостережень та епікриз. Паспортна частина включає прізвище, ім'я по батькові, вік пацієнта, його сімейний стан, стать, національність, освіту, місце проживання, місце роботи, професія, адреси найближчих родичів та дата надходження до клініки. Скарги можна поділити на основні та додаткові. Основні скарги – це ті, які пред'являє сам хворий. Додаткові скарги лікар виявляє активно, ставлячи питання хворому. Згодом необхідно провести деталізацію скарг, виявити основні характеристики болю, якщо він наявний у якості скарги. Треба визначити характер болю – гострий або тупий, локалізацію болю, поширення болю або його ірадіацію, тимчасовий або постійний біль, умови виникнення болю, умови полегшення болю та супутні симптоми. Анамнез захворювання. Історія справжнього захворювання, анамнезі сморбі. Відображає розвиток хвороби від її початку до справжнього моменту. Ми виявляємо початок хвороби, подальший перебіг хвороби, проведені діагностичні заходи, проведене лікування та його ефективність та причину захворювання на думку пацієнта. Анамнез життя, анамнез освіти. Медична біографія хворого, що відображає усі періоди його життя. Місце народження, побутові умови в дитинстві, перенесені дитячі захворювання, трудовий анамнез, матеріально-побутові умови, сімейний стан в даний час, перенесені захворювання, шкідливі звички, спадковість по лініях матері та батька, алергологічний анамнез, травми, операції. У жінок необхідно виявити гінекологічний анамнез. Об'єктивне обстеження хворого – статус презенс. Це вивчення окремих органів і систем. Система органів дихання, серцево-судинна система, система органів травлення, органи виділення, ендокринна система та нервова система. Ця частина включає в себе загальний огляд, пальпацію, перкусію та аускультацію. Загальний огляд. Загальний стан хворого може бути задовільний, середньої тяжкості, важкий або дуже важкий. Положення хворого – активне, пасивне, вимушене. Стан свідомості – ясна свідомість або порушена свідомість, що поділяється на ступор, сопор та кому. Загальний вигляд хворого включає в себе конституцію, масу тіла та зріст хворого. Положення хворого може бути активним, пасивним та вимушеним. Активне положення. Хворий легко змінює своє положення в залежності від обставин.
Пасивне положення спостерігається при несвідомому стані хворого і в разі крайньої слабкості. Такі хворі нерухомі, голова і кінцівки звисають в силу їх тяжкості. Вимушене положення хворий приймає для ослаблення або припинення наявних у нього хворобливих відчуттів – болю, кашлю або задишки. Стан свідомості. Ступорозний стан – це стан оглушення. Такий хворий погано орієнтується в навколишній обстановці. На запитання відповідає із запізненням. Сопорозний стан або сплячка, з якої хворий виходить на короткий час при гучному оклику чи трясінні. Рефлекси у такого хворого збережені. Коматозний стан – це несвідомий стан, що характеризується повною відсутністю реакції на зовнішні подразники, відсутністю рефлексів і розладом життєво важливих функцій. Шкіра та її похідні. Спершу ми поговоримо про колір шкіри. Блідість шкіри може бути наслідком спазму судин різного генезу, зменшення кровонаповнення судин при колапсі чи крововтраті. Також блідість шкіри може бути пов'язана з її потовщенням, що виявляється у хворих з міксидемою. Забарвлення шкіри кава з молоком є ознакою затяжного септичного ендокардиту. Почервоніння шкіри спостерігається при лихоманці, тепловому чи сонячному ударі, роботі на відкритому повітрі або еритремії. На малюнках ви можете спостерігати блідість шкіри при анемії та гіперемію шкіри при еритремії. Синюшне забарвлення шкіри і слизових оболонок є ознакою недостатності кровообігу чи хронічної легенево-серцевої недостатності. Жовте забарвлення шкіри може бути і слизових оболонок, найчастіше зумовлене збільшенням кількості білірубіну, що є ознакою захворювань печінки або підвищеного гемолізу еритроцитів. Темнокоричневе забарвлення шкіри може виявлятись при недостатності функцій наднирників. Забарвлення шкіри нагадує інтенсивну засмагу, яка більше виражена на відкритих ділянках. На малюнках ми спостерігаємо іктеричність шкіри при механічній жовтянисі та бронзовий колір шкіри при хворобі Адісона, тобто недостатності функції наднирників. Вологість шкіри. Підвищена вологість шкіри може спостерігатися і у здорових людей при високій температурі довкілля, при тяжкій роботі, при емоційному перевантаженні. Або при туберкульозі спостерігаються нічні виснажуючі поти, гнійних захворюваннях, септичних станах. Також підвищена пітливість шкіри може виявлятись при тиреотоксикозі або нейроциркуляторній дистонії. Надмірна сухість шкіри може бути ознакою зневоднення організму при проносах, нестримному блюванні, при надмірному виведенні рідини нирками, що спостерігається при цукровому або нецукровому діабеті. Сухість шкіри може залежати від прийому ліків – атропіну. Бути ознакою гіпофункції щитовидної залози при міксидемі, коли зниження тургору супроводжується підвищеним зроговінням шкіри. Лімфатичні вузли. При огляді можна виявити лише значно збільшені лімфатичні вузли. При цьому варто звернути увагу на зміни шкіри над ним, почервоніння або утворення норць. Більш детально стан вузлів можна оцінити при пальпації. У здорової людини лімфатичні вузли не збільшені і тому не пальпуються. Послідовно проводять пальпацію шийних, підшелепних, над- і підключичних, пахвових, ліктьових, пахвинних і підколінних лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли пальпують долоневою поверхнею пальців рук, а більш глибоку пальпацію проводять кінчиками пальців. Визначають величину вузлів, їх консистенцію, болючість, рухомість, злучність з оточуючими тканинами, флюктуацію та наявність трубців над ними. Огляд рук і ніг. Руки у здорової людини прямі. Щоб це визначити, обстежуваний витягує їх вперед долонями догори і з'єднує так, щоб мізинці стикалися. Якщо при цьому руки не стискаються ліктями, значить вони прямі. В іншому випадку говорять про X-подібну деформацію верхніх кінцівок. Деформації нижніх кінцівок. Ноги можуть бути прямими, О або X-подібними. Прямі ноги у вертикальному положенні дотикаються одна одної п'ятами, внутрішніми щиколотками, литками, внутрішніми виростками і всією поверхнею стегон. Ноги О-подібної форми стискаються тільки в верхній частині стегон і п'ятами. X-подібної форми ноги стискаються в ділянці стегон, внутрішніх виростків стегна і розходяться в ділянці литок і п'ят.
Відстань між виростками стегон при О-подібній формі і між п'ятами при Х-подібній формі більше 5 см вказує на значне відхилення форми ніг від норми. Стопи можуть бути сплющеними і плоскими. Непропорційно великі стопи можна виявити при акромегалії. На малюнку ми бачимо зображення нормальних нижніх кінцівок, варусну або О-подібну деформацію та вальгусну або Х-подібну деформацію нижніх кінцівок. Обстеження суглобів і локомоторного апарату. Починають з детального огляду уражених суглобів. Кожен суглоб має властиву йому форму. При розвитку у суглобах патологічних процесів змінюється їх зовнішній вигляд. Найлегший ступінь цих змін – це зміна контурів суглобів, згладженість його контурів, припухлість суглобів, повна втрата його природних обрисів за рахунок набряку тканин і випаду в суглоб, що виявляється при пальпації. Хронічні запальні процеси в суглобах зумовлюють стійку деформацію і дефігурацію суглобів. Наприклад, куляста деформація колінних суглобів частіше буває при ювенільному ревматоїдному артриті, веретеноподібна – при туберкульозному артриті, а булавовидна деформація – при сифілісі. Голова. Значні зміни розмірів черепа частіше виявляються при огляді дітей, збільшений череп при гідроцефалії та зменшений при мікроцефалії, що ми можемо бачити на малюнках. Чотирикутна форма голови частіше є ознакою перенесеного у дитинстві рахіту. Огляд обличчя. Набрякле обличчя буває при захворюваннях нирок, фаціяс нефритіка, частих нападах при бронхіальній астмі і надсадному кашлі, місцевому венозному застої внаслідок пухлинного процесу середостіння чи випітному перикардиті внаслідок стискання верхньої порожнистої вени. Однак набрякле обличчя може бути і алергічного походження – набряк квінки. При серцевій недостатності обличчя набрякле, жовто-бліде, з синюшним відтінком, рот напіввідкритий, губи ціанотичні, очі злипаються. Таке обличчя називають обличчям Корвізара. Ціанотичний рум'янець на щоках, синюшне забарвлення слизівої губ і кінчика носа, легкожовтушні склери спостерігаються при стенозі лівого атріовентрикулярного отвору. Таке обличчя називають фаціяс мітраліс. Насторожене, тривожне, перелякане обличчя, розширені очні щілини, витрішкуваті, блискучі, перелякані очі – це обличчя хворого при тиреотоксикозі – фаціяс базедовіка. При міксидемі навпаки – лице набрякле, рівномірно заплиле, амімічне, очні щілини звужені, волосся на зовнішніх половинах брів відсутні, ніс і губи потовщені, шкіра бліда, збільшені виступаючий ніс, нижня щелепа, надбрівні дуги, лобні горби, товсті губи дозволяють діагностувати акромегалію. Інтенсивно червоне, округле, як повний місяць обличчя з розростанням бороди і вусів у жінок може виявлятися при хворобі Еценко-Кушенка. Метелик на перенісці, так звана еретема на спинці носа або в ділянці щік чи надбрівних дуг, не обов'язково симетрична, виявляється при системному червоному вовчаку. При системній склеродермії обличчя маскоподібне, амімічне, шкіра восковидна, натягнута, блискуча, тяжко береться у складку, очі напіввідкриті, губи витончені, ротова щілина звужена, оточена зморшками у вигляді кисету. Темнобузкова еретема і переорбітальний набряк на обличчі виявляють при дерматоміозиті. При важких захворюваннях органів черевної порожнини можна виявити фаціс гіппократіка. Для нього характерні глибоко запалі очі, загострені риси обличчя, шкіра різко бліда з синюшним відтінком та вкрита краплями холодного поту. Очі. При огляді очей необхідно звернути увагу на ширину очних щілин, стан повік, кон'юнктиви, склер, рогівки і зіниць. Необхідно визначити розмір зіниць, симетричність та їхню реакцію на світло. Рот та ротова порожнина. Сухі потріскані губи вкриті коричневими кірками. Найчастіше бувають при тяжких інфекційних захворюваннях, що супроводжуються лихоманкою. Ціаноз слизової губ є ознакою недостатності кровообігу. Герпетичні висипання на губах виявляють при лихоманці, вірусній інфекції та запаленні легень. Кровоточивість ясен можна виявити при гіповітамінозі, геморагічних станах, отруєннях металами, такими як свинець та ртуть, або при пародонтозі. Виразки на яснах і на слизовій щік є ознакою кандидомікозу. Афти, міхурці, виразки можуть бути проявами гінгівіту або стоматиту.
При огляді зубів необхідно оцінити їх кількість та наявність каріесу. При огляді язика звертають увагу на величину і його форму. Збільшений товстий язик може бути проявом мікседеми, акромегалії, алергічної реакції, пухлини язика або його травми. Гладенький язик з атрофованими сосочками виявляють при захворюванні шлунка. Сухість слизового язика з тріщинками, що кровоточить, вказує на тяжкий стан хворого. Відбитки зубів на бокових поверхнях язика є ознакою його збільшення, а дрібні рубчики – наслідок травматичних прикусів при епілептичних нападах. Тремтіння кінчика висунутого язика виявляють при тиреотоксикозі, алкоголізмі. Відхилення його вбік – девіація. При геміплегії – внаслідок порушення мозкового кровообігу, що ми можемо спостерігати на малюнку. Закінчують огляд ротової порожнини детальним обстеженням зіву і мигдаликів. Шия. При огляді шиї необхідно звернути увагу на її висоту. Для хворих з емфіземою легень характерна коротка шия, коли голова виглядає просто посадженою на грудну клітку. Набухлі, розширені вени на шиї є ознакою застою крові внаслідок серцевої недостатності, а також затрудненого відтоку крові з верхньої порожнистої вени при пухлині середостіння, ексудативному перикардиті, медіастиноприкардиті. При огляді можна побачити пульсацію сонних артерій, її називають танком каротид, при вираженій недостатності клапанів аорти. Збільшення щитоподібної залози може бути рівномірним, і тоді при огляді виявляють округлу шию, або може бути ізольованим, коли збільшується лише одна доля щитоподібної залози. Таке відбувається при аденомі. На малюнку ми бачимо рівномірно збільшену щитоподібну залозу. Конституційні типи. Для астеніків характерні повздовжні розміри тіла, переважаючи над поперечними. Кінцівки переважають над тулубом, грудна клітка – над животом. Обличчя вузьке, шия тонка і довга, грудна клітка вузька і плоска, підшкірний шар розвинутий мало, шкіра витончена і суха. Гіперстеніки навпаки – коренасті, череп невисокий, обличчя округле і широке, шия товста і коротка, короткі кінцівки – живіт переважає над грудною кліткою, розвинуті м'язи та достатньо виражена підшкірна основа. Нормостеніки відрізняються пропорційністю і вище зазначені ознаки виявляються з відхиленнями до середніх характеристик. Основні методи фізикального обстеження. Пальпація. Від латинського palpatio – обмацування. Це метод обстеження хворого, під час якого використовується дотик, тактильне почуття. Пальпацію проводять пальцями рук. За допомогою цього методу визначають фізичні властивості досліджуваних об'єктів, органів або новоутворень. Зокрема, такі як величина, форма, щільність, рухомість, температура, вологість тощо. Особливо вагоме значення має пальпація в діагностиці захворювань органів черевної порожнини. Перкусія. Від латинського «перкусіо» – вистукування. Принцип цього методу полягає в тому, що під час постукування по певній ділянці тіла виникають різні звуки, характер яких залежить від структури та ступені пружності тканини. Розрізняють перкусію безпосередню та опосередковану. Безпосередня перкусія, принцип якої полягає в постукуванні кінчиком вказівного або середнього пальця прямо по поверхні тіла, сьогодні використовується досить рідко. Під час проведення опосередкованої перкусії постукують пальцем по пальцю, щільно прикладеному до шкіри певної ділянки тіла. Перкуторні звуки оцінюють за фізичними характеристиками, їх силою або гучністю, тривалістю, висотою та відтінком або тембром. Аускультація. Від латинського «auscultatio» – вислуховування. Цей метод дослідження звуків, які утворюються самостійно в різних внутрішніх органів під час їх діяльності. Основи аускультації розробив та ввів у клінічну практику в 1819 році французький лікар Рене Лаенек. Він також вперше застосував для вислуховування людини прилад у вигляді трубки, що був названий стетоскопом. Від грецького «стетос» – груди, «скопо» – дивлюся. Розрізняють два способи аускультації – безпосередню та опосередковану. Безпосередню аускультацію проводить шляхом прикладання вуха до шкіри певної ділянки тіла людини. Нині її використовують дуже рідко. Опосередковану аускультацію ми здійснюємо за допомогою різних приладів – стетоскопа або фонендоскопа. Такі прилади проводять звукові хвилі з поверхні тіла до вуха лікаря.
методи пальпації, перкусії та аускультації за системами органів будуть розібрані у наступних лекціях. Дякуємо за увагу!